Імперія Римської імперії. Найперше, що би я хотів сказати, свого роду як вступ в цю тему, хотів би декілька слів сказати взагалі про Римську імперію, що це таке. Взагалі ця держава – це було явище в тогочасному світі. Можна сказати, що воно походило, вібрало, правильніше сказати, в себе дві культури. Перша культура – це демократії, не тільки римської демократії, маю на увазі часу республіки. Воно вібрало в себе також і демократію елінських полісів. Інша культура, інші коріння Римської імперії – це диктатура, починаючи від царів, і вже потім то, що ми маємо в часи церкви – це період імперій. І, звичайно, те, що Римська імперія познайомилася з східними диктатурами. Це все вона вібрала і перетворила все це в собі, з одного боку, в владу, практично безмежну владу імператора, з іншого боку, це був юридизм, поклоніння закону, закон, який вважався в Римській імперії святим. Говорили древні римляни, суворий закон, але він є законом. І законом ніхто нічого не міг зробити. З таким розумінням, власне, підходили і римляни до своєї язичницької релігії. Взагалі, язичництво Римської імперії можна розділити, історично розділити, язичництво мається на увазі, розділити на два періоди. Це суто римський і період, коли вже не римська релігія, а власне римська держава почала абсорбувати в себе релігії і культи інших народів. Початковий період, це от, власне римський період, відрізняється тим, що взагалі релігія імперії вважається священною. Вона є однією з структур, однією з організацій держави, не тільки суспільства, але і держави. І вважається одним з підвалин стовпів взагалі існування і суспільства, і держави. Це релігія сприймалася приблизно так само, як і державна влада, так само, як і традиція, так само, як і якісь погляди чи вірування народів. Вона була священною і з одного боку, і з іншого боку вона була недоторканою. Любі прояви проти римської релігії, чи це міг бути атеїзм, чи це могли бути якісь насмішки чи кпини з богів релігії, сприймався як порушення закону, не просто морального, а власне кримінального. За це, власне, починаючи з найдрівніших законів Римської імперії, вимагалася найсуровіша, найсуворіша смертна кара. Також ще однією рисою римської, релігії Римської імперії є її юридизм. Власне, все римське суспільство, воно виросло на цьому юридизмі. І так само і Римська імперія, вона, язичницька релігія, вона вібрала в себе цей юридизм. Відносини людей з Богом мислилися як свого роду юридичні відносини. Тобто, людина чи суспільство
чи якесь поселення, чи інша якась група людей, неважливо, вона зверталася до богів через культ. Давала жертви. І в той самий час боги, які приймали ці жертви, тобто вони виявляли те, що вони приймають жертви, через там гадання і так далі, і тому подібне, мусили дати то, що від них просилося, або, ну, грубо кажучи, за що вони відповідали. Чи дощ, чи навпаки погоду, врожай і так далі, і тому подібне. Всякий катаклізм, чи це природній, чи навіть нашестя якихось ворогів, сприймався як якась аномалія. Причому ця аномалія, вона мала свою причину. Тобто, щось десь було, грубо кажучи, недопрацьовано. Або в самому культі, або здійсненні культі щось не так, або жертви були недостатні, або ще один варіант, є якісь люди, суспільство або ще щось, що, власне, прогнівало богів, що змінювало, от, власне, цей уклад богів з людьми. Дуже часто, власне, під таке розуміння попадали, власне, християни. Їх вважали як атеїстів, і, відповідно, сам по собі атеїзм, він був неприємний для богів, і за це вони карали, власне, цих римлян. Це є декілька таких аспектів основних старовинної римської релігії. Починаючи з періоду завоювань Римської імперії, суспільство римське зіштовхнулося з іншими богами. Причому політикою Римської імперії було не завоювання і романізація народів, а навпаки прийняття їх в своє суспільство разом з богами. Разом з цими завоюваннями, особливо на Сході, відбувається процес поширення пантеону римських богів. Це в результаті призвело до такої кількості богів в цьому пантеоні, що вже, скажімо, в нашій ері, в століттях нашої ери, вже толком і ніхто не знав, скільки, власне, і є цих богів. Вияв, як ми всі знаємо, от такого знаходимо в діяннях святих апостолів, коли апостол Павло знаходить в Афінах пам'ятник, жертовник невідомому Богу. Тобто навіть і не знали, скільки їх є, але ж, не дай Бог нікого не образити, от ще поставили і невідомому Богові цей жертовник. Це, в свою чергу, призвело до свого роду непорозумінь. Всі релігії, які приймалися, вони були і древніми, і були релігіями народів, і таким чином мали право на існування. Але, знову ж, в такій кількості богів не було одного. Не було одного культу, який би об'єднував цілу імперію. Таких прикладів ми знаходимо багато, коли якась держава хоче ввести єдину релігію. В Римі не пішли шляхом імперії Селевкідів, коли запроваджували тільки одну римську, грецьку релігію. Вони і пішли іншим шляхом. Це стосується початку періоду римської історії, коли починали правити імператори, вводиться культ імператора як Бога. Причому не сам імператор обожнювався,
як це робили на сході, ну, скажімо, чи в тому самому Єгипті, чи в Персії, такого не було. Обожнювалася сама посада в нашому розумінні. Обожнювався оцей імператор, сама назва імператор, як вияв цієї божественності Римської імперії. Він, як представник, отримував від богів частину цього божества. Тому він і називався Діві Божественний. Власне, цей культ, починаючи з першого століття, стає загальним для всіх громадян Римської імперії. І вже в меншій мірі звертають увагу на виконання культу чи Зевсу, чи Юпітеру, чи іншому якомусь богові, але виконання культу імператора є загальнообов'язкові для всіх. Це ми можемо бачити, такий яскравий приклад, свідчення про якого ми знаходимо в дуже багатьох місцях, свідченнях, це якраз є принесення жертв імператору. Військо, кожен офіцер війська змушений був чинити таке дійство, перебуваючи на своїй посаді. Воно було для нього обов'язковим. Були також і інші спроби ввести єдину офіційну релігію Римської імперії. Зокрема, це спроби династії Северів ввести культ Мітри як єдиного божества, як офіційний культ Римської імперії. Щоправда, з відходом від влади цієї династії, ніхто вже, в принципі, і не згадував про цей культ, хоча він і далі продовжував існувати і був популярний особливо серед військових. Це, що стосується взагалі релігії в Римській імперії. Тепер я ще би хотів наостанок сказати декілька слів про юридичний статус релігії в Римській імперії. Як ми знаємо, що релігія, люба релігія в Римській імперії мала три відомих статуса. Перший статус мала виключно римська релігія, статус офіційної державної релігії. Інший статус – це статус дозволеної релігії, це релігії завойованих народів. Також сюди відносилася і старозавітня релігія, тому що вона мала оці риси і древності, і приналежності до якогось народу. І інший статус – це недозволена або заборонена релігія. Сюди ж, як ми добре знаємо, відносилося і християнство, яке не мало оцих рис релігії. Не було воно ні національною і не мало статусу древності. Також сюди могли відноситися і різні релігії і культи, які йшли в розріз з римською мораллю. Зокрема, можна згадати, наприклад, культ Бахуса, який був в першому столітті заборонений в Римі. Таким чином, підсумовуючи все, що я сказав, перед тим хочу сказати, що найперше рисою язичницької релігії в Римській імперії був її державний статус. Державний статус як релігії
як релігії державної, і в свою чергу ця державність, вона виявлялася в тому, що не мислилося ні суспільство, ні держава без цієї язичної релігії. Інша риса релігії в Римі – це є те, що, в принципі, як і все в Римській імперії, всі релігійні відносини чи релігії були юридично зафіксовані, юридично відрегульовані. Власне, це ми і бачимо в Міланському едикті, що всі оці юридичні процедури, які стосуються релігії, все воно відображено в Міланському едикті. І потім вже християнство взяло на себе статус державної релігії і, відповідно, взяло на себе цю нагрузку і юридичну, і суспільну, яку мала язичницька релігія. Дякую за увагу.